Ці. І зараз до нашого ефіру доєднується черговий гість. Це Євген Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ. Вітаю вас, слава Україні! Вітаю. Героям слава! 4 мільйони доларів виділяє США на розмінування України. Чи достатньо, на вашу думку, цього? І на що у першу чергу будуть витрачені ці кошти? Хотів би зазначити, що та активність бойових дій, яку ми маємо на сьогоднішній день в Україні, вимагатиме надзвичайно ретельної концентрації як усіх наших підрозділів, які здійснюють гуманітарне розмінування. Нагадаю, це насамперед піротехніки Державної служби надзвичайних ситуацій, вибухотехніки Національної поліції та Національної гвардії. А так само і допомоги наших міжнародних партнерів, до яких президент України, глава уряду та міністри внутрішніх справ регулярно звертаються з метою надання нам такої допомоги. І, безумовно, ми вдячні всім нашим міжнародним партнерам за надання такої допомоги. А вона може полягати як доставці безпосередньо спеціалізованої техніки для розмінування територій, так і направлення на територію України своїх підрозділів, які би у співпраці з нашими піротехніками здійснювали очищення територій. Хочу сказати, що з метою пришвидшення розмінування забруднених територій ми розробили застосунок розмінування України. І я продемонструю буквально декілька прикладів кейсів такої допомоги. Ось це, наприклад, фото прийшло через застосунок від Дмитра Анатолійовича, мешканця Київської області. На фото ви можете побачити бронебійний снаряд, який застосовується для враження, приміром, танків. Він просто лежить собі під деревом. А ось інше фото гранати, яка не вибухнула. Вона просто не розірвалася. І, звичайно, не обов'язково надсилати фото чи відео, можна просто зазначити інформацію про підозрілі об'єкти. І на всі такі заявки максимально швидко реагують наші піротехнічні підрозділи. Кожен користувач стає нашим партнером у пришвидшенні очищення території від вибухонебезпечних предметів. І можу сказати, що застосунок користується великою популярністю. Кількість звернень зростає щодня і вже станом на сьогодні, за тиждень, після запуску вдалося знешкодити майже 500 таких от вибухонебезпечних предметів. Ним достатньо легко користуватися, я так розумію. Елементарно. І все ж таки про підтримку. Міжнародна підтримка важлива і не лише фінансова. От з'явилася інформація щодо співпраці з Норвезькою гуманітарною організацією. Розкажіть про це докладніше. Ми працюємо з усіма нашими ключовими партнерами в сфері гуманітарного розмінування ще з 2014 року, з моменту початку російської агресії на Донбасі. З багатьма з таких структур у нас накопитився досить плідний досвід співпраці. І, безумовно, ми вітатимемо як продовження співпраці з традиційними нашими партнерами, як, наприклад, з Норвегії, так і іншими організаціями, що мають світове ім'я і знак якості. А можна казати, що вже з'явилися території у нас, які повністю очищені від російських мін? На сьогоднішній день ми маємо забруднення загальною площею близько 300 тисяч квадратних кілометрів. Це на всю територію України, включаючи тимчасово окуповані території. Станом на сьогодні ми опрацювали близько 23 тисяч квадратних кілометрів. Але наразі йдеться про первинне чи так зване оперативне обстеження території, тобто насамперед після звільнення території від ворога, наші піротехніки ДСНС або вибухотехніки Національної поліції обстежують насамперед ключові автодорожні шляхи, присадибні ділянки, житлові приміщення, території навколо ліній електропередач або інших об'єктів критичної інфраструктури. В подальшому, безумовно, будуть обстежуватися і інші території, але ми починаємо саме з тих критичних розмінувань, яких потребує для того, щоб на ці місця і на ті території повернулись люди. І ще одна тема – колаборанти. Коротко, де їх найбільше виявляєте?
За даними єдиного реєстру досудових розслідувань, у провадженні Національної поліції станом на сьогодні знаходиться близько 500 кримінальних проваджень за ознаками кримінального порушення, передбаченого статтею 111 прим. Кримінального кодексу. І найбільше зафіксовано таких випадків у Луганській, це 162 випадки, та Київській областях, 68 випадків. Хотів би нагадати приклад з нашої історії, що ставалося з усіма тими, хто колись на сході України ставав колаборантом чи очолив квазі-республіки. Захарченко вбитий, воєнні злочинці Діві, Моторола так само вбиті. Цей список вбитих зрадників, які були маріонетками Кремля, насправді є довжелезним. Вони, по суті, є розхідним матеріалом. І всі колаборанти, які дивом вижили, мають чекати, коли органи Національної поліції чи інші правоохоронні органи дістануться до них. Адже хотів би нагадати, що подібні злочини не мають термінів давності. Значно. Я дякую вам за розмову. Це був Євген Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ.